переможцем третього всеукраїнського конкурсу «Що для мене Україна?». В своїй роботі я хотіла передати всю свою любов та справжні емоції до нашої неньки. Саме тому тут так багато наших символів, таких як калина та соняхи, без яких не можна уявити Україну. Хліб та пшениця, що є символом добробуту та багатства країни. Рівний посуд, що завжди стоїть на ситому, щирому столі українців. Також вишиті рушники, що зібрані з усіх куточків нашої держави. Також не забуваємо про наші обереги, як мотанка та віношок, що є символом добробуту та енергії поколінь. Хочу передати свою роботу на благодійність заради дітей, що втратили свою домівку Авдіївці. Адже я вважаю, що кожна людина, дитина, заслуговує на щасливе дитинство та мирне небо над головою. Дякую за підтримку.